Щороку вихованці Центру науково-технічної творчості збираються на колоквіумі «Космос і астрономія». Упродовж року вони навчаються в астрономічно-космічному гуртку «Персей», який уже 25 років діє при обласному центрі науково-технічної творчості учнівської молоді, а нині захищають свої наукові роботи і представляють нові винаходи. Я зробив телескоп для дослідження рентгенівського випромінювання. Ігор часто бере участь в обласних і навіть всеукраїнських олімпіадах із астрономії. Цього разу він сконструював прилад, який руйнує небезпечні для планети астероїди. Це мікрозонд, який запускається з електромагніта. Наприклад, на прузі 20 вольт він виштовхується і запускається в астероїд і руйнує його. Оці всі винаходи, їх можна запустити через конструкторське бюро, через наші потужні заводи, які могли б, наприклад, група інженерів, які могли б оцінити, дещо допрацювати. І, в принципі, я хотів би сказати, що відсотків на 80 цих всіх ноу-хау, які роблять наші діти, я думаю, що це перспективи обов'язково не будуть. Є реальності. Тут вихованці різного віку, починаючи від початкової школи і до старшокласників. Більшість із Полтави, проте є школярі з інших районів Полтавщини. Учні навчаються з Піщанської гімназії, є селище Градець, учні навчаються з Градецької гімназії. Є із великих міст, наприклад, Кремінчуг, наприклад, Лубни, Миргород, учні, які захоплюються космосом, захоплюються астрономією, зрозуміло, отримують нас консультацію, отримують нас завдання, виконують наукові роботи і приїжджають захищати на дані конкурси. За 25 років у гуртку «Персей» займалися технічною творчістю більше 1500 учнів. Серед його випускників – 2 доктори та 18 кандидатів наук. Але й для тих, хто не присвятив своє життя науці, ці знання не пройшли даремно, а навчили творчому мисленню та спонукали до пошуку нових ідей.